Вітаю! Мене звуть Варвара. Я прочитаю туркменську народну казку «Старий тигр». Чи було, чи не було, та кажуть, жив колись у прадавні часи один тигр. Замолоду був він дужий і спритний, а прийшла старість, став нездатний ні до якого полювання. І от, щоб не померти з голоду, надумав він удатися до хитрощів. Знайшов собі велику печеру, заліг у ній і пустив чутку, що дуже заслаб. І стали звірі збичка і здалеку проходити до печери, щоб розпитати тигра про його здоров'я. Одного разу, прочувши про тигрову недугу, прийшла перевідати хворого і лисичка. Роздивившись пильно на всі боки, вона зупинилась біля входу до печери і голосно запитала: «Як ваше здоров'я, Йолбарс Ага?» «Здоров'я моє нікуди вже не ходиться», – відповів з печери тигр. «Але чого ти там стоїш, лисичко? Чому не заходиш до мене в печеру?» «Заходь, посидимо, поговоримо про моє самопочуття». «Та я б і зайшла, Йолбарс Ага, на приємну розмову. Тільки ж бачу, дуже багато до кого слідів ти, хто заходив до тебе в печеру, і зовсім не видно, щоб хтось потім з неї виходив». Ось так відповіла лисичка і живою повернулася з відвідин хворого тигра.